Шановні глядачі, слава Україні! Важкий час, але треба робити щось конструктивне і відповідати на ті виклики, котрі стали перед нашою країною, перед нашими громадянами. Багато запитань зараз з приводу того, що робити, якщо ви отримали поранення, як врятувати себе або близьких. І зараз про це і буде йти мова. Зараз у мене в руках класичні джут S-Marha для зупинки кровотечі і три турнікети. Турнікет компанії Siege і два турнікети, так звані CAT, Combat Application Tourniquet. Як цим усім користуватися, зараз я буду розповідати. Давайте почнемо все ж таки з турнікетів, тому що наші партнери, наші друзі з-за кордону надсилають нам багато цих девайсів, і треба розуміти, як ними працювати. Давайте почнемо ось цього синього. По-перше, чому він синій? Тому що він учбовий. Турнікети, котрі будуть у продажу, будуть мати або помаранчевий колір, або чорний. Помаранчевий колір – це колір цивільний, щоб вас було видно, щоб вас дуже швидко знайшли рятувальники. Чорний колір – це військовий колір для того, щоб не демаскувати себе. Почнемо з кольору синього. У нас зараз учбове заняття. Що з ним робити? Кат зроблений для того, щоб ви зупинили кровотечу з кінцівки. Нижньої кінцівки або ноги, так і з верхньої кінцівки. Які принципи накладання? Якщо ви попали під обстріл, отримали якусь уламкову травму або навіть кульове поранення, перш за все, вам треба лягти на підлогу і убезпечити себе від наступних поранень, не спіймати ще кулі та уламки. І в положенні напівлежачи зупиняти кровотечу. Якщо уламок потрапив, наприклад, біля ліктя, да, в нижній третині плеча, ви дістаєте турнікет, і турнікет повинен бути у вас з собою постійно. Він може бути в кармані або в аптечці, закріпленій на поясі. Ви дістаєте турнікет, відкриваєте турнікет, петлю залишаєте. Просуваєте руку в петлю і накладаєте його на 3-4 пальці вище за поранення. Це коли поранення очевидне. Я кажу про уламок, не про кулю. Це важливо. 3 пальці вище за поранення. Накладаєте турнікет і затягуєте його так, щоб пластинка натискання була перпендикулярна кістці. Затягуєте його максимально сильно. Ось так. Принцип затягування такий, що коли ви затягнули його, у вас не повинні просунутися кінчики 3 пальців сюди. Якщо кінчики легко заходять, треба затягувати сильніше. Ви доводите стрічку до цих пластикових гачків. Ви звільняєте вороток і закручуєте його до моменту або зупинки кровотечі, або зникнення пульсу на нижній частині кінцівки. Пульсу зараз я не відчуваю, я наклав його нормально. Той кінець стрічки, що залишився, повинен бути щільно заправлений в ці гачки, так, щоб турнікет не розкрутився. Ось ця біла стрічка кріпиться ось таким чином, фіксуючи те, що ви закрутили. І тут маркером або олівцем пишете час накладання цього турнікету. А тепер я, на жаль, отримав кульове поранення над коліном, нижня третина стегна. Кровотеча зовнішня, мені боляче, я дістаю турнікет. Це вже турнікет компанії Siege, він помаранчевий, хоча діє бойові, який вже є. Я цивільний, тому купив і придбав я саме такий собі. Да? І це те, що ви можете ще знайти в магазинах або отримати в якості гуманітарної допомоги. Якщо це нога,
ви його розкриваєте, і тут цю петлю треба буде все ж таки розімкнути. Повністю він вільний. Якщо це куля, і ви не знаєте, як вона пройшла в вашій нозі, тому що вона могла відрикошетити від кістки і пройти вздовж кістки вгору і травмувати артерію вище місця входу. Це дуже важливо. Да, по лозіці можна накласти турнікет на 4 пальці вище місця входу, але поранення артерії може бути вище. Тому, коли ви не впевнені в тому, що травмувала куля, а вона має дуже високу кінетичну енергію, ви накладаєте в цій невідомій ситуації турнікет максимально високо, на нозі, тобто максимально близько до паху. І ще важливо, у ваших гаманцях, в карманах, вибачте, не повинно бути ніяких предметів, інакше притискання буде нещільним. У мене був ніж, він заважав накладанню, я його дістав. Після цього я обертаю турнікет навколо кінцівки максимально високо і затягую його максимально двома руками. Настільки щільно, що я не можу просунути кінчики трьох пальців сюди. Це нормальна затяжка, але кровотеча так не зупиниться, треба покрутити цей вороток. І ми робимо стільки обертів, скільки потрібно для того, щоб кровотеча зупинилася. Або зник пульс під коліном. Пульсації не бачу, кров виходити з рани перестала. Турнікет накладений олівцем, ви пишете на ньому час накладання і відповзаєте обережно в безпечну зону, безпечну ділянку. Ще важлива деталь. Якщо ви наклали один з турнікетів, поранення начебто очевидне, і ви відступили 4 пальці вище місця поранення, наклали турнікет за всіма правилами, щільно докрутили, закрутили досить сильно, інтенсивно, але кровотеча не припиняється. У вас два варіанти. Або посилити вороток, зробити ще один оберт, або якщо у вас є інший турнікет, накласти його одразу поруч з тим, котрий ви вже наклали. І в будь-якій ситуації ви накладаєте його вище того, що вже був накладений. Це буде виглядати ось так. Перший при цьому не знімається. Той самий принцип. Максимальне затягування, оберти і закрутка. І так тут вже мають місце два турнікети. Фіксуємо, обов'язково пишемо час накладання турнікетів. В ідеалі турнікети повинні бути зняті в найближчі 2 години. Якщо експозиція, тобто час накладання 6 годин, так може бути, людина була під обстрілами або втратила свідомість і знайшли через 6 годин, такий турнікет вже не знімається, не попускається. Він буде знятий вже в операційній, і тут буде йти мова про ампутацію кінцівки, на жаль. Да, 6 годин – це максимальний час накладання турнікету. Після цього кінцівка вже не життєздатна. Джгут есмарха. Підкладаєте його під ногу. Я нагадаю, поранення у нас над коліном, але це куля, і раньовий канал може бути непередбачуваним, тому накладайте його максимально високо, натяжку робите одразу, і робите ось такі обертальні рухи, фіксуючи джгут навколо кінцівки широким фронтом. Намагайтеся робити так, щоб між турами не було зазорів, защемлення шкіри. В фіналі ми фіксуємо джгут на такі вже штатні застібки. Це зробити буває нелегко, але можливо. Джгут накладений або на джгуті, або на клаптику паперу написати, коли він був накладений. Середній час накладання безпечний для кінцівки 2 години. Якщо проходить більше, вже будуть питання до
життєздатності тканин. Тому якомога швидше намагайтеся отримати лікарняну допомогу. Наостанок хочу подякувати всім, хто уважно дивився це відео. І ми реально віримо в те, що воно стане в нагоді вам. А якщо навіть ви цим не скористуєтесь, це трохи заспокоїть вас і додасть впевненості в вашому нелегкому повсякденному житті. Окрема подяка Асоціації амбулаторної медицини та курсу невідкладної допомоги ЮНІСЕЙФ. Саме завдяки цим двом організаціям ви бачите те, що ми вам демонструємо. Усе буде Україна!